І знову Форекс Плюс. В одних будинках вода зі стилі, а в інших – під ногами. Через постійні відмовки ЖЕК у мешканців багатоповерхівки на вулиці Холодногірська, 45, залишаються щовихідних без холодної води. Уся вона витікає у їх підвал. Куди йти бояться навіть працівники обслуговуючої організації? До чого доводить сумчан Форекс Плюс, розкаже Ангеліна Олійник. Хорошо, що дощ пройшов. А що ви оце робите? Смивати буду в унітаз. Хтось від дощу ховається, а пані Зінаїда радіє. Відро та пластикова посудина і вода у калюжі – це перше, за що одразу береться ця жінка. Не дивно, бо тут вже декілька днів немає води. Була лише гаряча, але й ту відключили. Місцеві кажуть, таке явище тут частенько, але звикнути ніяк не можуть. Як тільки приходять вихідні, люди залишаються без води. Унітази у нас портяться, бачки портяться, стиральні машини взриваються, вже були такі случаї, тому що дають сразу на порт такий от, і ніхто ніяк нічого не реагує. Що в нас ЖЕК нічим не займається, єдине тільки тим, що ми платимо гроші в воздух, більше нікуди. Усе це через постійні пориви у їх підвалі. Потрібно міняти труби. Люди неодноразово ходили до обслуговуючої організації «Форекс Плюс», але там постійно чують лише одне – матеріалів немає. Чоловік пішов сьогодні до начальника, до мастера, сказав, що коли будете робити, вони не знають, коли будуть робити. У них нічого немає. Він говорить, дайте гроші, я піду закуплю сам і принесу вам. Ну, ви. Ніхто нічого не дає і неізвісно, коли вони будуть щось робити. У підвалі пройти у своєму взутті неможливо. А ось перевзувшись, інспектуємо особисто. Тут усе залито водою. Це Холодногорська, 45. Тут постійно залитий підвал вже не один місяць, а то й рік. Перебратися можна лише у гумових чоботях чи по таких дощечках. Підвальне приміщення, у якому мешканці будинку хотіли зберігати овочі, для цього точно не придатне. Якщо воду туди викачують, то через декілька днів вона збирається знову. Люди бояться, що їх будинок може рухнути. Кожну неділю даю в ЖЕК заявки. В неділю по два рази. Викачайте воду, викачайте. У нас там пориви, у нас там пориви. З першого це по шостий під'їзд затоплено все водою. Скільки ще працівники «Форекс Плюс» будуть замилювати сумчанам очі та доводити до відчаю? Ангеліна Олійник, Олександр Сокол. Новини СТС.